Проти рішення уряду об'єднати 4 райони і утворити один із центром у Новоукраїнці виступили жителі Маловисківського району. У понеділок ввечері близько 300 небайдужих зібралися на віче. Вимагають переглянути проект та обрати центром району Малу Виску. А це і логічно так, тому що ми знаходимося між Новоукраїнським і між Новомирським районом. Я не розумію, яким чином вони визначили, в чому пріоритет Новоукраїнського району. Він саме перше на окраїні, ми знаходимося в центрі, у нас є свій аеродром, у нас є дорога, яка сполучає сьогодні схід-захід. Якщо ми говоримо, що ми хочемо зробити, щоб люди сьогодні мали доступність, то яка ж це доступність? Якщо Новомиргород проїжджає центр міста Малої Виски і їде по бездорожжю, де я не перебільшую, але немає ніякої дороги. Ну, апріорі її немає. Поділити Кіровоградську область уряд вирішив на 4 райони замість 21-го, які є зараз. Один із них із центром у Малій Висці планували утворити, об'єднавши Новоукраїнський, Новомиргородський, Маловисківський і Добровеличківський райони. Натомість минулого тижня у Кабміні вирішили змінити райцентр на Новоукраїнку. Маловисківський район, Новоукраїнський район, ми в принципі Новомиргородський район. Ми були налаштовані на те, що створена буде адміністративно-територіальна одиниця районного рівня з центром у місті Мала Виска. Коли ж ми дізналися на початку червня про те, що змінилися плани, для нас це було такою певною несподіванкою. І не скажемо, що з приємних. Той проект є недолугий, так як і ті, що сидять там наверху. Чому? Тому що для того є місцеве самоврядування, щоб вони вирішували, як їм жити, як їм бути, а не тикати як котенят, що от ви повинні зробити іменно так. Тому я категорично проти такого розподілу. Рішення створити районний центр у Новоукраїнці необдумане, нарікають і жителі Новомиргородського району. Кажуть, запропонований урядом райцентр знаходиться на околиці. Це за понад 60 кілометрів від Новомиргорода. Натомість до Малої Виски їхати всього 20. Та й через відсутність дороги дістатися до Новоукраїнки буде набагато складніше. Ця думка, на моє бачення, не обґрунтована, тому що Мала Виска має гарне автомобільне сполучення, Мала Виска має залізничне сполучення з іншими районами, Мала Виска має власний аеродром, центральна районна лікарня, яка має інфекційне відділення. Ми хочемо, щоб цей район залишився в нас. Місцеві жителі всі хочуть, щоб Маловисківський район залишився, щоб до нього приєднали Новомиргород, Добровеличківку, Новоукраїнку. Свої вимоги учасники віче виклали у зверненні. Його скерують до голови Верховної Ради Дмитра Разумкова, прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, народних депутатів Олександра Дануци та Юрія Кузбита та голови Кіровоградської ОДА Андрія Балоня. Ми тут збираємо підписи, тому що в нас ще є шанс. Ми зараз працюємо з депутатами, з Кузбитом, який представляє і обраний на нашій території, для того, щоб це питання більш досконало розглянули на комітеті Верховної Ради. Якщо центральна влада не зверне увагу на вимоги людей, міський голова й активісти влаштують мітинг уже в Києві. Марія Староста, Марія Тарасенко, телевізійні новини СБН.